Білорусь готова надати Україні допомогу за першим проханням. Київ відвідав Олександр Лукашенко. В ефірі «Перші факти» понеділка. Доброго ранку. Ситуація на Донбасі залишається складною. Загиблих армійців за останню добу немає. Втім, 4 захисники поранені. Російсько-терористичні війська 21 раз використовували артилерію, міномети, гранатомети та стрілецьку зброю. З танків цілили по пісках. 6 разів обстрілювали новий термінал Донецького аеропорту і метеовежу. Тут працювали і снайпери. Поблизу траси Бахмутка бойовики атакували українських бійців з Градів. Тим часом колона 10-го так званого гуманітарного конвою повернулася у Росію. Напередодні понад 180 вантажівок вкотре без дозволу в'їхали на територію Донбасу. В РНБО неодноразово наголошували, після приїзду таких гуманітарок обстріли позицій українських військ посилюються, адже везе колона боєприпаси, сухпайки та зброю бойовикам. Починаючи з 18 години вчорашнього дня і до 6 ранку сьогодні, терористи 6 разів відкривали вогонь по позиціям українських військових. Зі стрілецької зброї бойовики двічі обстріляли новий термінал Донецького аеропорту. Відзначу, що по українським військовим стріляли з сторони монастиря. Також обстріли стрілецької зброї та мінометів зазнали позиції наших військ поблизу населених пунктів Гранітне та Щастя. 24 години. У такий термін Білорусь готова виконати будь-яке прохання України про допомогу. Про це заявив президент Білорусі Олександр Лукашенко під час зустрічі з Петром Порошенком у Києві. Білоруський лідер звернув увагу на те, що попри складну ситуацію в Україні, товарообіг між двома країнами не впав, а навпаки зростає. Лукашенко сказав, що вважає українців рідними людьми і щиро бажає, аби в Україні настав мир. Тому готовий надати допомогу за першим проханням української влади. Зокрема, і надалі сприяти проведенню тристоронніх переговорів із врегулювання конфлікту, у яких Мінськ виступає нейтральним майданчиком. Лідери держав також обговорили питання економічного та інформаційного співробітництва, координації дій у міжнародних організаціях і питання безпеки. Президент України подякував колезі за підтримку. Я хочу віддельно поблагодарити вас за совершенно чітку позицію Білорусі по поводу суверенітету, территориальной целостности и независимости нашей страны. Петр Алексеевич, надо будет от Беларуси что-то, скажи. Мы тебе за сутки все сделаем, что ты попросишь. Потому что мы соседи, мы рядом живем, мы родные люди. Сьогодні до Києва прибуває президент Республіки Казахстан Нурсултан Назарбаєв. Він також зустрінеться із президентом України Петром Порошенком. Раніше Назарбаєв заявив, що готовий стати посередником у переговорах між Україною та Росією для врегулювання кризи на Донбасі. За словами глави Казахстану, головна мета політиків нині – це припинення війни на Сході та зміцнення незалежності України. Напруженою залишається ситуація під Маріуполем. За останні кілька днів тут не було обстрілів позиції сил АТО. Проте, за даними української розвідки, ворог нарощує силу та накопичує техніку. Наші ж армійці умовні дні тиші використовують для тренувань. Ми побували на навчаннях розвідників-снайперів 129-го окремого розвідбатальйону. Подробиці в матеріалі Дениса Розенкова. Три снайпера. У одного, допустим, вооружение гораздо лучше, оптика гораздо лучше. Он берет, так сказать, дальний. Башню, да, башня, школа, школа там, что надо наблюдать. А ваша задача будет обеспечить, так сказать, обзор. Спостереження, збір та підтвердження інформації про дії противника, знешкодження цілей та коригування вогню артилерії. Аби робота снайпера була успішною, працювати потрібно тихо і мати неабияку витримку. Адже інколи доводиться годинами, а то й цілодобово нерухомо знаходитися в одному положенні. Особливість в тому, щоб не бути заміченим. Це основна особливість. Якщо тебе не замітили, то ти працюєш добре. Замітили. Значить, ти провалив роботу.
Аби підготувати снайпера-розвідника, потрібен майже рік і близько 100 тисяч доларів. Ці військові – армійська еліта з відповідним екіпіруванням. Але головне, як кажуть інструктори, це особисті якості кожного кандидата. Снайпери везде, во всіх арміях, хороші снайпери – це найкращі солдати, так сказати, найвиносливі. В першу чергу – це психологія. Психологія, тому що багато можуть в составі того ж підрозділення, да, воювати, штурмувати, що там, виконувати задачі, але їм дуже часто, ну, в принципі, завжди приходиться діяти в глибині і в одиночку. На навчаннях під Маріуполем навиками ведення глибинної розвідки з українськими військовими діляться професійні інструктори. Майже всі вони – колишні офіцери Генерального штабу армії Грузії з великим бойовим досвідом. Ми стараємося передати опіт, той опіт, який у нас є, українським вооруженим силам. Як на рівні оперативні, на рівні штабу і на рівні тактичних підрозділень. Окрім навчань на полігоні, кожен з майбутніх розвідників-снайперів повинен здати іспит в умовах максимально наближених до бойових. Для цього хлопці відправляються в автономний рейд. Це виходи на кілька днів в реальних умовах, в лісних масивах. Вони будуть проходити цю підготовку, як вони повинні себе вести, як робити наблюдательні пункти, ну, тобто весь спектр. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Факти ICTV. І далі у фактах огляд міжнародних подій. Випуск продовжить Катерина Тарута. Доброго ранку, світ та Україна далі в міжнародному огляді. 11 людей постраждали напередодні у французькому Діжоні, двоє з них у тяжкому стані. Автомобіліст з криком «Аллах Акбар» 4 рази скерував машину в бік перехожих на різних вулицях та площах міста. Поліція кинулася за ним навздогін, зловмисник намагався втекти, але його спіймали. Виявилося, що це 40-річний чоловік, ймовірно, з психічними проблемами. Щоб підтвердити це, його відправили на відповідне обстеження. Відомо також, що в машині, якою він керував, було двоє пасажирів, яким вдалося втекти, і їх розшукують. На Путіна чекає палацовий переворот. Про це та інше в огляді міжнародної преси. Україна вже достатньо зміцніла, аби встановити стабільне перемир'я на Донбасі, який наразі окупований Росією та її агентами, пише Лос-Анджелес Тайм. А Москва, в свою чергу, слабша і може піддатися тиску. Ситуація поступово змінилася на користь Києва, і йому варто цим скористатися, пишуть американські журналісти. Російська економіка зараз переживає вкрай важкий період через обвал цін на нафту та економічні санкції. Володимир Путін опинився в ізоляції. Газета вважає, наразі Києву не варто робити різких заяв щодо окупованих росіянами територій Криму та Донбасу, а зосередитися на реформах та зміцненні системи безпеки. З часом це може допомогти повернути позиції політичної переваги. Про російську кризу як фактор зміни політики Кремля говорив і Михайло Ходорковський журналістами видання Financial Times. І ситуація продовжить погіршуватися, вважає колишній глава ЮКОСа. Очільник Кремля може позбутися влади по-різному, в тому числі шляхом палацового перевороту, здійсненого оточенням Путіна, заявив Ходорковський журналу та сказав, що боротиметься проти президента Росії до останнього, аби той покинув пост. Авторитарний режим Путіна приречений на крах, втім ще здатен створити світові нові проблеми. Наприклад, на виборах 2018-го агресивний Путін може вдатися до нових авантюр, оскільки йому навряд чи допоможе анексований Крим, застерігає Михайло Ходорковський. Тисячі віруючих зібралися напередодні на площі Святого Петра, щоб послухати проповідь Папи Римського. Вчорашнє недільне казання понтифіка було останнім перед цьогорічним Різдвом, яке християни римського обряду відзначатимуть у четвер. Чимало людей останніми днями приходять на площу Святого Петра ще й для того, аби помилуватися святковою ялинкою та вертепом. Різдвяне дерево заввишки 25,5 метрів для Ватикану привезли з величних гір Південної Калабрії, а фігури для вертепу – з Верони. Звертаючись до паства, Папа Римський побажав усім спокійних і радісних свят і традиційно попросив не забувати молитися і за нього. Віряємо себе заступництву Святої Матері Божої та Святого Йосипа, щоб відсвяткувати Різдво Христове вільними від усіх земних турбот і готовими прийняти Господа нашого. Бажаю вам усім доброго Різдва, сповненого надії, серцем відкритим для Господа. Наразі це вся інформація міжнародного блоку. Далі продовження випуску фактів.
Різдвяні баранчики, хатки, ялинки, сніжинки і цукерки – бійцям на фронт. Смаколики нашим військовим пече у закарпатському місті Мукачеве кондитер Росана Туровці зі своїми помічницями. Жінка каже, разом із десятками кілограмів запашних пряників солдатам на передову відправляє частинку святкового настрою. Солодощі пече за особливим рецептом. Тісто замішує на меду, додає імбир, корицю та гвоздику. Готові вироби розмальовує і прикрашає. Пряники не лише смачні і красиві, а й корисні. Що не відправлять на фронт, продадуть під час різдвяних ярмарків. Гроші підуть у волонтерську касу. За них солдатам придбають тепловізор. Хочеться якусь частинку того різдвяного настрою передати і туди. Ми от запаковуємо коробочки, такі кульочки. А через деякий час, оскільки є властивість пряників, через деякий час вони м'якнуть. Так що в нас вже були фотозвіти з передової з нашими пряниками. Через різдвяний настрій в українських спортсменів більше знає В'ячеслав Цимбалюк. Далі новини спорту. Доброго ранку. Вітаю Настю. На пряники та інші солодощі заслужила Валентина Семеренко. Неї дві медалі. І на новорічні свята наша збірна з біатлону йде у піднесеному настрої. Із двома медалями завершила українська збірна з біатлону третій етап Кубка світу в Словенії. Обидві бронзи на рахунку Валентини Семеренко. В останній день Валя мала чудову нагоду вибороти ще одну нагороду в мас-старті. Однак від подіуму її віддалив лише один єдиний промах на одному з чотирьох вогневих рубежів – п'яте місце. А свою другу бронзу в поклюці Валентина Семеренко здобула в гонці переслідування. Жодній з призерок тут відстрілятися чисто не вдалося. Однак переможниця Дар'я Домречева з Білорусі та срібна призерка фінка Кайса Мекарайнен була трохи швидшою за Семеренко в бігу. Тож, варто відзначити успіх нашої Юлії Джими, яка, стартувавши останньою, 60-ю змогла піднятися аж на 34-те місце. А Валентина Семеренко, здобувши свою четверту медаль на етапах цьогорічного Кубка світу, вийшла на друге місце в загальному заліку. Попереду лише Кайса Мекарайнен. Наступний етап Кубка світу з біатлону стартує вже наступного року, 7 січня, в німецькому Оберхофі. Тим часом мадридський «Реал» святкує черговий титул. Мадридці вперше в історії стали чемпіоном світу серед футбольних клубів. Власне, в тому, що саме вершкові виграють фінал проти найкращої команди Південної Америки – Сан-Лоренцо, мало хто сумнівався. Після низки згайних нагод на 37-й хвилині коронним ударом головою з кутового відзначився Серхіо Рамос. Одразу по перерві голкіпер аргентинців не впорався з сильним ударом Гарета Бейла – 2-0. Сан-Лоренцо відповів кількома хорошими нагодами, однак Ікер Касіліас був на висоті. Не вдалося забити і Криштіану Роналду. Через кожен змарнований момент португалець переймався, неначе від нього залежала доля всього сезону. Втім, це єдине, що засмутило красунчика. Він все одно встановив черговий рекорд, виграв клубний мондіаль з двома різними командами. 2008-го вперше Роналду став чемпіоном світу з Манчестер Юнайтед. А поки «Реал» завершував календарний рік тріумфом на клубному чемпіонаті, одвічний конкурент мадридців «Барселона» свою силу демонструвала в 16-му турі іспанської прем'єри. Привітати себе з майбутніми святами підопічні Луїса Енріке вирішили розгромом одного з аутсайдерів «Кордови». Господарі відкрили рахунок голам вже на другій хвилині з усиллями Педро. Щоправда, наступної гольової атаки «Барсі» довелося чекати майже 50 хвилин. На початку другої половини свій дебютний м'яч у прем'єрі забив Луїс Суарес. А згодом каталонці довели рахунок до непристойного. Гол Піке та дубль Мессі зробили результат 5-0. Не менш ефектну та ще й вольову перемогу здобув чинний чемпіон мадридський Атлетико у Більбао проти тамтешнього Атлетика. Команда Дієго Симеоне пропустила першу, але у відповідь забила аж 4 м'ячі. Героєм зустрічі став Антуан Грізман, який оформив хет-трик. Не надто впевнену перемогу в 17-му турі Бундесліги здобув суперник Донецького Шахтаря в лізі чемпіонів Мюнхенська Баварія. Підопічні Пепа Гвардіоли першими пропустили від Майнца, однак Швайнштайгер вже за 3 хвилини відновив паритет, а Роббен на останній хвилині основного часу забув переможний м'яч 2-1, і Баварія продовжує впевнено лідирувати в чемпіонаті Німеччини. А китайські спортсмени готові до гегемонії в зимових видах спорту. Вперше в історії представники Піднебесної виграли все золото етапу Кубка світу з фрістайлу в акробатиці. У стартовому етапі сезону в Пекіні Ксю Менг Тао спершу продемонструвала найбільшу кількість балів в одиночних змаганнях – 95,88. А вже наступного дня вона ж допомогла взяти золото своїм співвітчизникам Зонг Янг та Гуанг Пу в суперництві збірних команд. Українські спортсмени перший етап сезону в акробатиці пропускали. А ви не пропустіть наступний випуск фактів о 8:45 традиційно. Буде більше новин, більше фактів завжди на нашому сайті. Адресу ви бачите на своїх екранах. Гарного вам ранку і до зустрічі о 8:45. На все добре.